Важливі, які нині відбуваються, говоримо із Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате, мої вітання. Доброго вечора всім. Бачу, що ви в дорозі і навіть здогадуюся звідки. Скоріш за все, з виставки, яка присвячена полоненим, яка називається «Погляд з того боку». Ваші враження від неї? Да, ви абсолютно праві. Дійсно, я не встиг, бачите, до офісу, і тому будемо в такий спосіб. Ну, колосальна це робота і фотографа Олександра Скелецького, і художника, який сам десь півтори-два місяці у 2014 році був за стінках на Донбасі, Сергія Захарова. Ну, спасибі музею Майдану і галереї мистецтв, посольства Польщі. Отже, ми знову говорили про політв'язнів, про долю їхню, про родичі були і батько політв'язня, і мами були. А це зараз ви показуєте Нарімана Джеляла. І бачите, тобто, ну, ми намагаємося, щоб суспільство не тільки не забувало, але якомога можна більше активізувалося задля того, щоб звільнити наших громадян, які незламні. Їх тримають за ґратами за те, що вони зберігають гідність, і вони не зламалися. І тому росіяни їх не хочуть видавати. Пане Рефате, в різний спосіб ми, власне, намагаємося притягнути Росію до відповідальності за всі її злочини. І причому притягуємо до відповідальності не з 24 лютого 22-го року, а з 2014-го, коли, власне, і почалася ця російська агресія. В Гаазі цього червня, от буквально днями, проходили усні слухання Міжнародного суду ООН у справі за позовом України проти Росії щодо порушення нею конвенцій міжнародних, зокрема, про ліквідацію всіх форм расової дискримінації та боротьбу із фінансуванням тероризму. Цей позов був поданий Україною ще 2017 року. Відповідно, минув час. Ми знаємо, що такі процеси, вони тривалі, вони вимагають терпіння. Розкажіть деталі про перебіг цього процесу і коли слід очікувати рішення вироку. Дійсно, десь 10 днів з 5 червня по 14 включно ми працювали в Гаазі, міжнародному і ООН. Це був етап усних слухань. Послухали судді два дні чи два виступи, але протягом цілого дня один виступ українську делегацію. І в нашому складі були дуже відомі юристи такого світового рівня. І потім зрозуміло, що послухали російську сторону. Ну, я не буду зараз говорити про стиль і манери подання матеріалів, але у нас є дуже велике сподівання, що наприкінці цього року, можливо, скоріш всього, у січні 2020 року прийнято рішення міжнародним судом, оскільки вже інших слухань не буде. Але вони до того мають подивитися десятки томів, які надіслані, томів матеріалів, які надіслані українською стороною. Ну і зрозуміло, бо це наш позов, це позов української держави. Ну і зрозуміло, вони мають почитати і всю цю неправду, брехню, яка підготовлена російською стороною. Принаймні, маємо орієнтовну дату, і вона не на роки вперед, а дійсно, якщо це січень наступного року, то достатньо швидко, як для процесів такого роду. Пане Рефате, далі давайте поговоримо про процеси, які просто зараз відбуваються в поки що окупованому Криму. Ну і з огляду на події, які відбулися на Росії наприкінці минулого тижня, ну і з огляду на події, які відбулися в районі Чонгару, загалом, напевно, там теж відстежують зміну лінії фронту в Україні і відсування вигнання окупантів з наших
земель. Що вам відомо про те, які там настрої і серед тих, кому все одно при кому, і серед тих, хто чекає Україну, ну і серед тих, хто ще поки що там перебуває з окупантів і колаборантів? Ну, дивіться, ті події, які протягом дня в суботу, тобто події пов'язані з угрупуванням, ну, бандитським угрупуванням Вагнер, але його вважають військовим угрупуванням, вони от протягом дня до того, як Кремлю вдалося встановити контроль за цим всім, вони одних в Криму, ну, дуже надихнули. Це ті, хто залишаються вірними українській державі, які очікують звільнення Криму. Їм, як і багатьом, до речі, на материковій частині України здавалося, що вже розсипається Росія, Москва, що зараз в них будуть сутички між собою. Ну, не сталося добре, але інша частина була вже в паніці. І ми знаємо, що багато місцевих колаборантів вже почали змінювати колір. Принаймні, вони не виступили на захист ані Кремля, ані того диктатора Путіна. І цим чином показали те, що як вони бояться звільнення Криму і бігства російських військ. Але потім одна сторона заспокоїлася, скажімо, про українська сторона трошечки розчарувалася, але в будь-якому випадку події суботи вони показали всьому світові слабкі сторони Росії, вони послабили Путіна. І тому ми вважаємо, що це в будь-якому випадку в кінцевому результаті є плюс до наших українських справ до звільнення окупованих територій. Пан Рефате, щодо хімічного заводу «Кримський титан», хочу вас спитати, тому що, от, приміром, партизанський рух теж інформує про те, що цей завод, цей об'єкт нині під особливим режимом у окупантів. Ми, скажімо так, знаємо, на що вони здатні. Ми вже побачили прояви буквально екологічного тероризму із Каховської ГЕС. Як вважаєте, чи вдадуться вони знову до такого екотероризму? Ви знаєте, тут у нас не має бути роздумів і запитувати себе, чи вони на таку масштабну нову техногенну катастрофу. Моя відповідь тепер на все, що вважатимуть для себе доцільним. І тому треба готуватися до найгірших сценаріїв. Точно, що до ситуації коло заводу «Кримський титан», і, зокрема, щодо наявності там 200 тонн технологічного аміаку, українська сторона ставила до відома ті міжнародні інституції, які здійснюють контроль за хімічними і отруєними відповідними речовинами. Але, тим не менш, ми не маємо таких ефективних механізмів для того, щоб запобігти такій катастрофі в цих умовах, які на сьогодні. Я не знаю, що може бути завтра, післязавтра. І тому треба тут також готуватися до найгіршого варіанту, аби врятувати за потребу людей, які живуть по обидві сторони Кримського титану, як в селах близько таких, які знаходяться до заводу з кримської сторони і з боку Херсонської області. Власне, в цьому контексті питання ще й до тих, хто перебуває на півострові, їх же ж теж безумовно зачепить. Взагалі про курортний сезон. От ми вже давно розуміємо, що Крим і курортний сезон, в нашій свідомості, це не співставні речі з 2014 року. Але в Росії за інерцією вважали, що нічого не змінилося. Про курортний сезон в Криму в нинішніх обставинах взагалі йдеться? Чи там вже якийсь інший сезон? Дивіться, якщо виходити з офіційних цифр, вони дають якісь такі цифри, вважають їх для себе дуже провальними, але все одно, скажімо, що заповнюваність цього року складає лише 40%.
Але наші люди там говорять про те, що дуже багато таких місцевих пансіонатів і таких туристичних об'єктів, які взагалі там немає туристів. Тобто, здається, що при тому, що вони визнають низький рівень цього року приїзду так званих відпочиваючих громадян Росії, тим не менше вони при цьому ще приховують справжні масштаби. Цього року вже всім зрозуміло, що Крим, як можливе місце для відпочинку, він вже може ніким не розглядатися до того, поки він не буде звільнений і там не відродиться все знову. І в тому числі туризм і рекреаційні можливості Криму. Крим на сьогодні став вже виключно прифронтовою територією. Крапка. Жодного натяку на туризм. До речі, журналісти «Крим Реалії» оновили мапу військових об'єктів на тимчасово окупованому півострові. Вони додали туди розташування і супутникові знімки окопів, фортифікаційних споруд, а також місць вибухів і пожеж, які вже відбулися завдяки роботі чи то Збройних сил України, чи то партизанів, чи то ще якихось сил. Можливо, хтось покорив не там. Наскільки інтенсивно зараз мілітаризується півострів, за вашими даними, спостереження? Дивіться, вони привозять війська. Тепер всім відомо, і тут треба подякувати українським журналістам, вони провели чудове розслідування, користуючись і спираючись на супутникові зйомки. Є таке село Широке під Сімферополем. Це взагалі такий військовий вузел, де селище Гвардійське з його військовим аеродромом діючим і дуже потужним. Тут місто Сімферополь, залізна дорожна колія гвардійська. І тут ще минулого року на великих площах там були фермерські господарства. А зйомки цього року вже показують, де з березня місяця вони на цих площах зорганізували табор для військової частини. І як встановили це українські журналісти і підтверджують розвідники українські, вони перекинули туди військовий підрозділ з міста Уссурийськ з далекого сходу Росії. Це говорить про те, що вони вслід за фортифікаційними спорудами, які споруджували навесні, вони тепер туди завозять війська. Тобто поки що демонструють готовність обороняти Крим від Збройних сил України. Але все покаже хід війни. І мені здається, що як тільки будуть нанесені точкові, але дуже потужні удари по основних комунікаціях, скажімо, міст через Керченську протоку, зараз підірваний міст Чонгарський міст, і тепер логістика дуже ускладнилася через суходольний коридор. Отже, можливо, Збройним силам України вдасться в іншому форматі, але ефективно вирішити питання звільнення Криму. І ще, пане Рефате, безумовно, буде звільнення Криму, буде перемога України, Крим буде деокупований, а от що далі? Він був автономією, він поки що залишається автономією, але, очевидно, далі почалися дискусії, яким Крим має бути після перемоги. Чи зберігатися автономні станції? Так. Чи стати областю? Наскільки ця проблематика взагалі опрацьовується зараз? Діємо за Конституцією України. Там дуже чітко виписано, що Крим має автономний статус. Але цей статус нікого не задовольнює в Україні. Мається на увазі суть наповненість цього статусу, але не статус території. Отже, маємо всі працювати на трансформацію існуючої автономії, заповнюючи її таким змістом, щоб було дуже чітко визначено, хто є суб'єкт самовизначення на території Автономної Республіки Крим, яка, в свою чергу,
є невід'ємною частиною української держави. І мені здається, тут йдуть у нас дискусії. Ну, не йдуть, а деякими почалися, хоча там, де природне право будь-якого народу самобутного на самовизначення, тут не може бути жодних дискусій, бо це право тому і називається природним, бо воно не залежить від того, чи приймає хтось його, чи заперечує цьому праву. Інша справа, і тут ми також максимально чіткі, я маю на увазі кримсько-татарський народ, політики кримські татари, будь-яка форма самовизначення кримсько-татарського народу на своїй території, вона може відбуватися виключно в межах території української держави. Тому формула дуже проста. Крим – це є невід'ємна частина української держави, це є земля кримських татар, і вони там самовизначаються в той спосіб і в такій формі, яка буде максимально сприяти розвитку української держави і буде створювати умови для збереження і розвитку одного з корінних народів України, яким є кримські татари. Дякую вам, пане Рефате, за включення. Ну і, власне, цими днями ми відзначали і День кримсько-татарського прапору, і День Конституції України. З вірою в те, що і кримсько-татарський прапор, і прапор України неодмінно повернуться на Кримський півострів, і станеться це, будемо вірити, якнайшвидше. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, долучався до нас у марафон «Незламна країна». Ще раз